Вітаю. На часі інформаційний випуск новин у студії Марія Котенко. Голова Тернопільської обласної ради профспілок Андрій Присяжний розповів, що учасники акції протесту профспілок не підуть до Верховної Ради, бо під стінами Кабінету міністрів України перед ними виступили народні депутати Сергій Каплін, який представляє Федерацію профспілок України у Верховній Раді, та народні депутати Ольга Богомолець та Вадим Івченко. Акція протесту профспілок триває під Кабінетом міністрів України, за словами голови Тернопільської обласної ради профспілок Андрія Присяжного, який зараз перебуває у Києві, в акції беруть участь майже 15 тисяч осіб. А якраз було засідання Кабінету міністрів України, виставляємо, я так розумію, соціальний ультиматум. А ультиматум, в принципі, з тих вимог, які ми, 4 вимоги, які ми зазначили, тому що на пропозицію, щоб прем'єр-міністр вийшов до людей і з ними поспілкувався, на жаль, ніхто не вийшов. Тому зараз ще тривають, лунають виступи, і я очікую зараз прийняття нами резолюції. Такої реакції, на яку ми розраховували, я так бачу, немає. 4 вимоги. Перегляд державних соціальних стандартів, прожиткового мінімуму і мінімальної заробітної плати в проєкті Державного бюджету України на 2019 рік у сторону збільшення. Ми вимагаємо по цифрах прожитковий мінімум не 1921 гривню, а майже 4200 гривень. І мінімальна заробітна плата не 467, а вимагаємо мінімальну заробітну плату 7700 гривень. Це все розрахунково, підтверджено нормативними документами, які є в українській державі, і міжнародні конвенції, які Україна ратифікувала. Ми вимагаємо більших сум фінансування галузі бюджетної сфери для того, щоб забезпечити громадянам України право на якісну освіту, охорону здоров'я, соціальне забезпечення. Ми вимагаємо не підвищити ціни на газ і електроенергію для населення. Вимагаємо припинити державне рейдерство майна профспілкових організацій. Ви бачите акцію протесту профспілок. Вона стартувала о 9:30. Представники профспілок з усіх областей України пішою ходою від пам'ятника Тарасу Шевченку дійшли до Кабінету міністрів України. Сьогодні у Тернополі в Українському домі «Перемога» відкрили фотовиставку «Обличчя нових громад». В експозиції 23 світлини із життя об'єднаних громад 7 областей України. А це Івано-Франківської, Миколаївської, Херсонської, Харківської, Кіровоградської та Тернопільської. Виставку відкрили за підтримки програми «Добре». Подробиці у сюжеті Анжели Шове. За словами регіонального представника програми «Добре» Дмитра Коваля, це портретно-репортажна виставка про досягнення передових громад України. Метою нашої всієї фотовиставки є якраз і показати, в яких умовах працює наша громада. Чому працюємо? Це звичайними людьми, які щоденно змінюють свої громади на краще. І наша програма надає такі можливості у виді фінансування якихось там проєктів, програм місцевого економічного розвитку, покращення послуг, залучення громадськості. На виставці представлено 6 світлин із життя 2 громад Тернопільщини – Великогаївської та Байковецької. Ось це одна з фотографій, представлених на фотовиставці «Обличчя нових громад». На ній діти дитячого садочка «Країна дитинства», який належить до Великогаївської об'єднаної громади. Малюки разом зі своєю вихователькою Христиною Козачок. Сільський голова Олег Кохман показує світлини із життя своєї Великогаївської громади. У нас є 6 колонок на території нашої громади, зроблені ще за Австрії, і вони всі повністю діють. Ми десь ближчим часом хочемо їх відновити в таких українських традиціях, синьо-жовтих прапорах, кольорах. І, думаю, є чим теж похвалитися, така історична невеличка пам'ятка в нашій громаді.
Обличчям фотовиставки стала заступник сільського голови Великогаївської об'єднаної громади Галина Кравченюк. Вважаю, що саме завдяки таким виставкам люди більше дізнаються про перший проект децентралізації, який відбувається в Україні, а також про те, що саме є на території однієї чи іншої громади, то і яким чином вона працює. Тобто ми таким чином доносимо до людей всі ті зміни і справи, які ми хочемо зробити для блага людей. Ми розпочали з виставлення експозиції у Верховній Раді, в будинку уряду, возили її регіонами України і завершуємо, що мені дуже приємно, на заході, зокрема в Тернополі. Анжела Шова, Юрій Багрій, новини. Фотовиставка «Обличчя нових громад» діятиме до кінця тижня. Наступного року Тернопільщину у ньому представлятимуть Теребовлянська та Вишнівецька об'єднані громади. Зазначу, програма «Добре» – це п'ятирічна програма міжнародної організації Global Communities, фінансується Агентством Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку USAID. Вона спрямована на посилення місцевого самоврядування та створення кращих умов для розвитку об'єднаних територіальних громад. Вчора близько 20-ї години поблизу супермаркету «Сільпо» на вулиці 15 квітня у Тернополі трапилося ДТП за участю службового автопатрульної поліції «Тойота Пріус» та автомобіля марки «Газель». Як повідомив начальник управління патрульної поліції в Тернопільській області Богдан Шевчук, у результаті зіткнення обидва водії отримали незначні тілесні ушкодження. У поліцейського – струс головного мозку та розсічена брова. У водія «Газелі» – легкий струс мозку. Обидва транспортні засоби знаходяться на штрафмайдані. Данчику ведеться слідство. Є відеодокази того, що транспортний засіб Toyota Prius рухався на проблискових маячках червоного синього кольору. Деякі є громадяни і також журналісти, які розповсюджено передають інформацію про те, що автомобіль рухався без проблискових маячків червоно-синього кольору. Також, згідно правил дорожнього руху, пункту 3.1.3.2, автомобіль здійснює службовий транспортний засіб, має право відступати від деяких правил дорожнього руху, від чого було відступлено. Автомобіль «Газель» на даний момент водії одного і другого транспортного засобу, вони є живі, здорові, є незначні ушкодження, як і в поліцейського ЧМТ, струс, розсічена брова, також один шов наклали на поліцейського біля ока, на водія іншого транспортного засобу легкий струс. У мене все. Більше новин дивіться уже о 17-й годині. З вами працюватиме моя колега Ірина Терлюк. Також слідкуйте за оновленнями нашої фейсбук-сторінки «Новини ТТБ» і «Обласне радіо». З вами працювала Марія Котенко. На все добре.